Доброго вечора. 20:30 на годиннику. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» – підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Парк, збудований у історичному центрі Меджибожа, провалюється у підземелля. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин готують хижаків до зимівлі. Футбольний клуб «Поділля» зіграв з тернопільською командою «Нива». Парк відпочинку у Меджибожі збудований на старих підземеллях в історичному центрі містечка. Про це розповів завідувач сектором археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктор Вєтров. За його словами, після встановлення сцени та будівництва фонтану у парковій зоні утворилось 6 провалів. За словами двірника парку відпочинку Ольги Філь, жінка прибирає територію 3 місяці. За цей час і сцена, і фонтан почали провалюватися. Було тут дуже гарно все, і то почало різко все провалюватися. Все провалюється. Тут взяв голова сільської ради і засипав. Засипав, думало, що може вода пішла чи що, але ні, дивимося далі, далі. Геть сакори провалюються, так стільки багато цієї... Ну, десь підземелля. Голова робить все для хорошого, для людей, щоб все було гарно тут, а воно вийшло наоборот. За словами завідувача сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктора Вєтрова, під час закладання парку відпочинку не проводили геологічних та археологічних досліджень. В 16 сторіччі була центральна частина міста Меджибіж, в 17-18 поруч були розташовані ратуша і трохи далі на схід – торгова площа. Оскільки ця центральна частина Меджибіжа мала дуже щільну забудову, тому всі ці площі мають під ґрунтом величезну кількість підземель, мурованих льох, входів. На жаль, не проводились архітектурно-археологічні дослідження, хоча зрозуміло, що тут величезна кількість підземних споруд, ну і не проводились геологічні дослідження. Ну і внаслідку ось цих порушень, і склалася така критична ситуація, коли на цій площі почали масово утворюватися провалля, які фактично вже руйнують або частково зруйнували вже паркову зону. За словами селищного голови Меджибожа Михайла Демківа, парк збудували у 2017 році на місці колишнього смітника. Воду від фонтану через просідання ґрунту відключили цього літа. У нас загинуло 3 воїни АТО, хлопці молоді. І от я задумався, разом вирішив на виконкомі, порадився, щоб побудувати там пам'ятник, зробити атошникам. За браком грошей геологічні і археологічні дослідження не робили, каже Михайло Демків. Посадовець додає, підсиплють ґрунту і навесні фонтан запрацює. Також, за словами Михайла Демкова, плануємо відстановити пам'ятний знак загиблим воїнам АТО та ООС. Чому не робили до цього археологічні дослідження? Це дуже великі кошти. Там будуватися нічого не мало. Ви розумієте, це парк мав бути, красивий парк, да. І археологічно там одну ямку викопати там стоїть до 10 чи 20 тисяч гривень. За словами Віктора Вєтрова, після рясних опадів проваля у парку відпочинку ставатимуть дедалі більшими. Зараз просідання ґрунту становить 1,5 метри, а яму у 2 метри 70 сантиметрів засипало на початку червня, додає Віктор Вєтров. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина. Поліцейські проводять розслідування щодо трудової експлуатації пацієнтів психоневрологічного інтернату, який знаходиться на території Хмельниччини. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега. З її слів, правоохоронці підозрюють завідуючу господарством інтернату у тому, що вона примушувала пацієнтів закладу безкоштовно працювати на підприємстві свого сина, місцевого підприємця. Як встановило досудове слідство, кожного разу господарські роботи виконували 5-10 мешканців неврологічного інтернату. Під час обшуку на підприємстві було задокументовано факт перебування там 5 чоловіків, які на той момент пересіювали зерно. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за 2 статтями Кримінального кодексу – це 149-та торгівля людьми та 364-та зловживання владою або посадовим становищем. Наразі і завідуючий інтернатом, і синові оголошено про підозру. Розслідування триває, працівники поліції перевіряють причетність інших посадових осіб до вчинення зазначеного злочину.
За 3 місяці патрулювання нацгвардійці затримали 53 людини за кримінальні правопорушення. Про це розповів офіцер з охорони громадського порядку військової частини 3053 Національної гвардії України Сергій Карсон. За його словами, також було складено 120 адміністративних протоколів. Військовослужбовці військової частини 3053 Національної гвардії України виконали близько 60-70 завдань. Під час несення служби виділялося 3 самостійних та 2 спільних піших патрулі, а також 1 автопатруль. До складу піших патрулів також входили службові собаки. Завдання служби виконувалися у різних районах міста Хмельницького. За словами Сергія Карсона, за 3 місяці патрулювання вулиць Хмельницького нацгвардійцями було вилучено 1 вогнепальну зброю та 2 ножі. Нагадаю, з 1 серпня цього року до патрулювання вулиць міст України залучили нацгвардійців. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин готують хижаків до зимівлі. Про це розповів директор центру Сергій Пальохін. За його словами, усі тварини, які зараз перебувають у центрі, можуть зимувати у вольєрах. Аби умови для проживання взимку були комфортними для тварин, власноруч утеплюють клітку з сіном, роблять спеціальне накриття, щоб уникнути протягів, розповідає Сергій Пальохін. Всі тварини, які знаходяться у нас на території, це всі тварини, які в природі можуть жити дійсно повністю на вулиці. Тобто для них якихось спеціальних умов робити не треба. Але ми, звісно, зробимо накриття і загорожі для того, щоб все-таки тварина, яка буде, припустимо, зимою спати, щоб не було протягу і не продувалось. Тобто ось є накриття, у кожної тварини є будиночок. Там солома підстелена, листя підстеляється. І виходить, що їм тепло. Для 2 ведмедів, які проживають у реабілітаційному центрі, очікують на спеціальні дерев'яні будиночки, в яких їм буде комфортно зимувати. У медведів ми домовились, привезуть нам будиночки з деревини зроблені. Ми їх встановимо і будемо пробувати з ветеринарами разом якось, щоб адаптувати їх. Це колишні церкові тварини, щоб вони могли все-таки потрохи лягати у спячку на зиму. Ну, леви в нас вже не перший рік зимують, вже 4-й рік. В них от є приміщення, там так само стоїть печка, щоб, як я казав, воду розігріваємо. То якщо вони захотять погрітися, вони спокійно собі заходять. Ну, в принципі, до мінус 20 вони навіть не хоче дуже заходити, вони більше на дворі знаходяться. Працівники зоокуточку заготовлюють для тварин харчі на зиму. Це овес, буряк, капуста, морква, картопля, яблука. Сергій Пальохін розповів, що частину овочів купують, а частину приносять відвідувачі. Заготовлюємо сіно, солому. Заготовлюємо сіно, солому, овес, всі необхідні овочі по можливості купуємо, люди привозять. Заготовлюємо на зберігання і будемо кормити тварин зимою. Частину тварин, які потребують спеціальних умов для зимівлі, вже перевезли. Це африканський їжак, шиншили, білочки, дегу. Загалом нараховується 7 видів тварин, розповідає Сергій Пальохін. Обезьяни, лемур. У нас є і там ще багато інших, то, на жаль, вони вже, я їх забрав додому. Вже, скажімо, ночами стало дуже прохладно, і вони їх не можна тримати на дворі. Під реабілітаційний центр для диких тварин обласна рада виділила ділянку в оренду на 49 років у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Там, за словами Сергія Пальохіна, буде створено усі необхідні умови для комфортного круглорічного проживання диких тварин. Згідно проєкту і планам, і договору. Там буде зроблено приміщення, в якому будуть знаходитись тварини, які потребують тепло. Тобто там буде обігрів стояти, обігріватися. Вони будуть, вже не треба їх буде нікуди забирати, вони будуть постійно там. Тобто в будь-який час, що от зараз можуть люди приходити дивитися на цих тварин, які в нас є. Зараз тварини у реабілітаційному центрі утримуються за рахунок благодійних внесків та отриманих коштів за квитки. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. З рахунком 0-0 футбольний клуб 2-ї ліги «Поділля» зіграв сьогодні із Тернопільською «Невою». Матч відбувся у рамках чемпіонату України у 2-й лізі. Про це повідомив головний тренер футбольного клубу «Поділля» Віталій Костишин. За його словами, команда розраховувала на перемогу, оскільки грали вдома.
Більше, напевно, що не задовільнило. Домашні ігри завжди потрібно ставити, і ми ставимо завдання вигравати при своїх вболівальниках, здобувати 3 очки. Але команда Нева хороша, та також, думаю, не просто сюди приїхала. І ця гра показала, була динамічна, інтенсивна, з багатьма моментами, і в нас були шикарні моменти. Кавєрін, вихід один в один, коли обікрав гравця Панасенкова з 5 метрів, Зуєвіча, ну і, звісно, в Ниви також були шикарні моменти, що могли також забивати. Матч був напруженим. Було кілька моментів, які могли реалізувати обидві команди, каже головний тренер тернопільського футбольного клубу «Нива» Василь Малик. Досить цікава гра, на мою думку, змістовна гра. Хороші швидкостя, висока інтенсивність місцями була. Так що, я думаю, вболівальникам гра повинна була сподобатись. А щодо… Ми в кожну гру стараємося грати на перемогу. Не завжди воно виходить. Сказати, що ми розчаровані нічиєю, не можу, але ми її на перемогу награли. Хоча могло бути і в другу сторону. Хмельницького було 2 хороших моменти, і невідомо, як би склалося, якби ми пропустили. Так що, ну, і в нас і 2 перекладини, і Федоренко 2 рази виручив свою команду. В першому таймі, на мою думку, був гол. Не знаю, треба буде дивитись, розбиратись по цьому епізоду. Цього сезону команди вже зустрічались. Тоді матч закінчився також нічиєю – 2-2, додає Василь Малик. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!